У 1940 році, перебуваючи у психіатричній лікарні, Леонора Каррінгтон написала дивну картину. На ній з'явилося четверо істот – гієна, кінь, павич і білий пес. Ніби вони перейшли до неї з іншого світу або охороняли її в місті, з якого вона не могла вийти. Картина отримала назву «Віла Пілар». Понад 80 років її майже ніхто не бачив, і лише у 2026 році її вперше показали публіці. Але найстрашніше в цій роботі не фантастичні істоти. Найстрашніше те, що це не просто фантазія. Це слід реального періоду, коли інші люди вирішили, що можуть розпоряджатися тілом, свідомістю і майбутнім Леонори. Як дівчина, яка ще вчора жила з Максом Ерстом у будинку, повному картини скульптур, опинилася прив'язаною до лікарняного ліжка. І як їй вдалося втекти? Сьогодні друга серія таємного світу Леонори Каррінгтон. У попередній серії ми зупинилися в момент, коли почалася Друга світова війна, а Макс Ернст був заарештований. І тут є страшний парадокс. Макс був німцем, але нацисти ненавидили його мистецтво, називали його деградативним і позбавили громадянства. Проте для французької влади він усе одно залишився німцем, ніби ворожим іноземцем. У вересні 1939 року його інтегрували. Спочатку утримували у в'язниці, а потім перевезли до табору Ліз-Міл, облаштованого на території колишньої цегальні. Завдяки клопотанням друзів, зокрема поета Поля Елюара, у грудні Макса звільнили. Він повернувся до Леонори. Здавалося, кошмар закінчився. Вони знову були разом, знову могли працювати, знову могли повірити, що їхній дім урятований. Але в травні 1940 році німецькі війська увійшли до Франції. І Макса заарештували вдруге. Цього разу Леонора вже не знала, чи побачить його колись живим. Вона намагалася щось зробити, шукала допомогу, писала, запитувала, чекала. Але навколо руйнувалася ціла країна. Люди тікали, дороги були переповнені, влада змінювалась. Ніхто не міг сказати, де Макс і що з ним буде далі. Разом з ним ніби зникне і та реальність, у якій Леонора почувалася вільною. Друзі переконали Леонору залишити Францію. Вона вирушила через Андору до Іспанії, сподіваючись у Мадриді знайти людей, які допоможуть звільнити Макса, хоча б нададуть якісь документи для в'їзду. Але Іспанія сама щойно пережила громадську війну. Мадрид був виснажений страхом, бідністю і репресіями. Леонора майже не спала, майже не їла, вона ходила містом, зверталася до незнайомих людей, намагалася побачити прихований зв'язок між подіями. Їй здавалося, що війна відбувається не тільки навколо неї, а й зсередини її власного тіла. У її думках політика, магія, релігія і особиста провина зливалися в одну величезну систему. Важливо розуміти, це був не красивий сюрреалістичний сон, це був важкий психічний зрив, спричинений війною, втратою, виснаженим і пережитим насильством. Наступний фрагмент містить загадку про сексуальне насильство. У своїх спогадах Леонора розповідала, що в Мадриді її викрила група військових і жорстко скривдила. Я не буду детально переказувати цей епізод, але без нього неможливо зрозуміти, чому її стан погіршився так швидко. Замість безпеки Іспанія стала ще одною пасткою. Коли інформація про стан Леонори дійшла до її родини в Англії, рішення знову ухвалили без неї. Батько організував її перевезення до приватного санаторію доктора Луїса Моралеса в Сантандерії на півночі Іспанії. Леонору привезли туди під дією сильно заспокоюючих препаратів, і пізніше вона напише, що її передали лікарю, немов неживе тіло. У клініці їй давали барбітурати, а ще застосовували кардіазол – препарат, який викликав сильні судоми. Цей препарат – хімічний попередник електросудомої терапії. Пацієнта прив'язували до ліжка, вводили препарати, чекали на напади. Тоді лікарі вірили, що такий шок може повернути людину до нормальності. Для Леонори це означало втрату контролю над власним тілом. Вона не могла вирішувати, коли спати, коли прокидатися, що приймати, кому дозволяти торкатися до себе.
Але її свідомість продовжувала працювати. Лікарня перетворювалася в її уяві на складну картину підземного світу. Кожна будівля, кімната і стежка отримувала особливе значення. Їй здавалося, що, пройшовши цей простір, вона має виконати якесь таємне завдання і врятувати світ від катастрофи. Саме звідси пізніше з'явиться назва її книги «Унизу» або «Спогади знизу». Але я би не назвала цей стан магічним. Сюрреалісти часто романтизували божевілля. Вони бачили в ньому двері до підсвідомого, звільнення від логіки і правил. Леонора побачила інший бік цих дверей. Коли ти справді втрачаєш зв'язок з реальністю, це не свобода. Особливо, якщо твоїм тілом у цей час керують інші. І все ж навіть у клініці Леонора малювала. Доктор Моралес заохочував її роботи, і на папері знову з'явилися коні, гієни, птахи та дивні гібридні істоти. Ті самі образи, які жили з нею від дитинства, тепер стали свідками її ув'язнення. Саме в Сантандорі вона створила картину, з якої почалося це відео. Можливо, тварини на неї не просто фантастичні персонажі. Можливо, це різні частини самої Леонори. Кінь – її свобода, гієна – дика сила, яку суспільство вважає небезпечною. Павич – перетворення і безсмертя, а білий пес – охоронець на межі між світами. Це лише одна з можливих інтерпретацій. Леонора не залишила нам простого словника, у якому кожен символ має одне правильне значення. І саме тому її роботи так притягують. Вона не пояснювала пережите. Вона створює для нього нову мову. Через кілька років Леонора повертається до цього досвіду в тексті «Унизу». Перший англомовний рукопис був утрачений. У 1943 році в Мехіко вона продиктувала історію французькою, а в 1944 році її опублікували в сюрреалістичному журналі. Сьогодні цей текст вважається не лише як література. Дослідники називають його одним з найдетальніших свідчень людини, яка пережила лікування кардіазолом. Леонора зробила дуже важливу річ – повернула собі право розповісти, що з нею сталося, власними словами. Вона більше не була божевільною музою, історією якої пояснюють чоловіки, лікарі або родина. Вона сама стала авторкою цієї історії. Через кілька місяців стан Леонори став стабільнішим, але родина вже підготувала для неї новий план. Її мали відправити до Південної Америки, у ще одну клініку, ще далі від Європи, друзів та мистецтва. Леонору повинні було супроводжувати, щоб вона не могла змінити маршрут. Та цього разу вона вже зрозуміла, якщо підкориться, то може більше ніколи не отримати свободу. Вона зробила вигляд, що погодилась. Дорогою група зупинилася в Лісабоні, і там Леонора вилизнула від супроводу та дісталася мексиканського посольства. Вона шукала Ренадо Ледука, мексиканського поету і дипломата, з яким познайомилася раніше в Парижі. Ренато запропонував вихід гідний пригодницького роману «Шлюб». Але це була не романтична казка про кохання з першого погляду. Це був союз, який давав Леонорі юридичний захист, документи і можливість залишити Європу. У 1941 році вони одружилися. Так Леонора вдруге втекла від долі, яку для неї обрали інші. Уперше, коли залишила багату англійську родину заради мистецтва, друге, коли відмовилася дозволити родині назавжди заховати її в лікарні. Тим часом Макс Ернст також намагався втекти з Європи. Після звільнення він дістався Марселя, а згодом Лісабона. Йому допомагали американський журналіст Віран Фрай і колекціонерка Пегі Гугенхайм. Шлях Леонори і Макса ще ненадовго перетягнулися. Пізніше вони обоє опинилися в Нью-Йорку і навіть обмінялися портретами одне одного, написаними раніше. Але повернути минуле було неможливо. Макс був поруч з Пегі, Леонора одружена з Ренато. Їхній будинок у Франції залишився позаду. Їхнє кохання залишилося не сваркою і неспокійним прощанням. Його розірвала війна.
Вони більше ніколи не жили разом. І мені здається важливо, що після цього Леонора не намагалася все життя залишитися героїнею історії про велику любов до Макса Ернста. Вона стала власним світом, у якому Макс був лише однією главою. Дуже важливою, але не останньою. Після Нью-Йорка Леонора разом з Ренато поїхала до Мексики. У 1942 році вона прибула до країни, яка стане її справжнім домом. Позаду залишилися Англія, Франція, війна, втрачене кохання і лікарня. Але пережито не зникло. Воно перетворилося на істоти, ритуали, підземне каміння, червоні кухні і таємничні церемонії на її картинах. Леонора не просто подолала травму і забула про неї. Вона зробила щось складніше. Вона забрала історію з рук тих, хто називав її некерованою, небезпечною, і написала її сама. У її версії жінка, яку хотіли замкнути, не зникає. Вона проходить крізь підземний світ і повертається з власною мовою. А в Мексиці на Леонору вже чекали дві жінки, з якими вона створить одне з наймагічніших мистецьких кіл ХХ століття – Ремедіос Варо і Каті Хорн. Разом вони готуватимуть дивні елексири, вивчатимуть алхімію, розповідатимуть сни, створюють мистецтво, у якому жіноча дружба стане справжньою магією. Але це вже наступна серія. Якщо ви не бачили першу серію про Леонору Каррінгтон і Макса Ернста, посилання буде в описі. Напишіть у коментарях зараз, як ви думаєте, чи може мистецтво повернути людині контроль над історією, яку в неї намагалися забрати. І підпишіться на цей канал про мистецтво, щоб не пропустити продовження таємничного світу Леонори Каррінгтон. А мене звати Анастасія. На цьому каналі дуже багато про мистецтво та митців. І я також митець. І мою роботу ви можете побачити на моїй сторінці в Інстаграм, QR-код, який ви зараз бачите на цьому екрані. Позаду в мене теж моя робота, моя нова робота. Я буду дуже вас рада бачити у наступному моєму відео та на моїй сторінці в Інстаграмі. На все добре і па-па!